Місця в дитячих садках Кропивницького є, а от вихователів не вистачає. Наша Юлія Бабак з'ясовувала, які дошкільні заклади найпопулярніші і чому, та як збалансувати бажання батьків і можливості міського бюджету. Дивіться у сюжеті. Це ясла чи не найбільш популярного 27-го садочка у Кропивницькому. Ірина водить сюди вже третю свою дитину. За списком дітей у групі 26-ро, втім кількість вихованців – не проблема. Головне – сам заклад близько від дому, хороші вихователі і гарні умови для малих. Ми живемо через дорогу, можна сказати. Розташування ясел і умови, в яких виховуються діти, також важливі і для Яни, мами двійні. Перш ніж обрати один з трьох садочків на районі, збирала рекомендації, що кількість дітей у групі понаднормова не зважала. Мені дуже подобається, що гуртки є, що дітей займають не тільки в групах, а й там і англійська є, і танці є, і вірші вчать, і гімнастика є, і фізкультура. Ну, багато, багато чим займають. Цей дитячий заклад відвідує майже 400 малюків. Знаходиться він на Ковалівці. Тож, аби влаштувати сюди дитину в електронну чергу, батькам радять записатися щонайменше за рік. До нашого садочка потрапити звичайно, як до всіх інших садочків нашого міста. Згідно черги. Ну, на жаль, всіх бажаючих ми не можемо прийняти, тому що наш мікрорайон він дуже великий. В управлінні освіти констатують, перевантажених дитсадків у Кропивницькому одиниці, зазвичай такі в спальних районах. У решті закладів вихованців навіть бракує. Чиновниця пояснює, за останні 5 років знизилася народжуваність. На січень місяць у нас майже 300 місць вільних. Це більше, ніж один садочок. Однак такий дисбаланс не є підставою для закриття малокомплектних дошкільних закладів. Тим, хто не встиг стати в електронну чергу, до бажаного дитсадка пропонують альтернативу. Наприклад, дитсадок «Барвінок». Він працює лише четвертий рік. Створили заклад у приміщенні колишнього дитбудинку. Це один з найменших садочків у Кропивницькому. Ну, насамперед, комфортно дітям, тому що кожному приділено увагу. І це найголовніше. Діти повністю будуть готові до нової української школи. Із 10 тисяч кропивницьких малюків у дитсадки не ходять лише 5%, але й частина цих дітей готуються до школи в альтернативних дитячих центрах. А от проблема, про яку дійсно говорять і чиновники, і керівники садків – нестача вихователів. Щонайменше кілька вакантних місць наразі є в кожному садочку. Тож, якщо і відбудеться оптимізація груп, жодного педагога не скорочуватимуть. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.